Сьогодні я буду готувати гарбузовий суп пюре. Для цього нам потрібно 1 кг очищеного гарбуза, 200 г моркви, 0,5 кг картоплі, 1 чи 2 цибулини, а також 1 чи 2 зубчика чеснока, 1 болгарський перчик. Також нам потрібно сіль, перець мелений, вершки, будь-який процент, олія рафінірована і приправи. Також сухарики і гарбузове насіння. Цибулю нарізаємо як на зажарку. Каструльку з двійним дном, або такий чугунчик у нас є гарненький, класний, потрібно вилити олійки рафінованої, 100 до 125 мл приблизно. Так. Нехай вона добре нагріється. Далі сюди відправляємо цибульку. І вогонь потрібно скрутити ближче до мінімального. Нехай добре пом'якне. Картоплю потрібно нарізати кубиками, так, щоб просто швидше зварилося. По сантиметр, 2 сантиметри. Це вже не важливо. Гарбуз також нарізати кубиками, невеличкими, 1,5 на 1,5 сантиметра десь, 2 на 2, як наріжете, це вже на ваш вибір. Так. Морку натерти на звичайну терку. Цибуля вже трохи пом'якла, навіть почала рум'янитися вже. Додаю морквочку натерту. Хвилини 3 десь, нехай з цибулькою поготується. Болгарський перець я очистила від насіння. Тепер його треба нарізати також. Такими шматочками. Це не важливо, як ви наріжете, все одно воно потім буде блендером збиватися все. Далі сюди перчик відправляю. І також сюди відправляємо гарбуз накришений. І це все дещо прожарити 4 хвилини, 3, так трошки. Можна вогонь чуть більше дати газ і помішувати. Далі сюди кришу чесничка. І з чесничком ще десь хвилинку-дві. Нехай так потушкується. Далі я залила гарячою водою, так, щоб покрило овочі ці всі. І нехай воно кипить 20-30 хвилин, так, щоб воно проготувалося. Іншу каструльку я поставила води, налила, вона закипіла. І далі додаю картопельку, щоб вона зварилася добре. Також картопельку можна тушкувати, варити разом з гарбузом, разом з тим всім. Але просто то буде збиватися блендером погружним, а ми не любимо картоплю на погружному блендері. Тому ми окремо зваримо і її так... через ситечку робимо. Далі картопельку зварену я перетираю через сито. Також її можна просто пом'яти. Але так, щоб комочків не було. Старайтеся, якщо будете м'яти. Овочі вже проварилися. Я поставила їх остивати десь на хвилин 15. Так, щоб збивати блендером. Бо для блендера не дуже добре, коли відразу кипяток збивати. І буду збивати. Також, як я вже говорила, що якщо ви будете картопельку готувати разом з овочами, то будете збивати так все разом блендером, якщо вам подобається картопелька на блендері, бо нам не подобається просто так. Вона виходить така, як клейковина виділяється. Тоді вам буде попроще, не треба буде на ситечко перетирати, так той варіант простіший. Ще, якщо у вас буде багато юшечки, трошки можете відібрати, збити, а потім, як буде треба, то додасте трошки юшечки ще, частину якусь. А якщо буде треба всю, то всю додасте, бо просто воно може бути зарідке вам, ви ж не розсчитаєте так. От воно так виглядає і все, а так як зб'яти, воно буде вам зарідке. Так собі трошки відберіть, а потім вже будете юшечку додавати, поскільки вам треба буде. Гарбуз вже збила, тут трошечки юшечки є, але зараз піде сюди ще картопелька, вона густа, то якраз буде добра текстура. Картопельку сюди додаю. Так. Далі я сюди додаю 100 грам вершків. Можете додати плюс-мінус 20-30 грам. Це вже на вас смак.
І це залежить також від жирності вершків. У нас жирні, тому я даю такий стаканчик 100-грамовий. Далі сюди трошечки мускатного горіха. По смаку також додаєте. І трошечки куркуми. Також по смаку можете додавати. Можете додавати приправи, які вам подобаються. Не обов'язково ці. Будь-які. Також поперчу. І добре посолити. Бо горбуз солодявий. Так, щоб було смачно. Це все добре перемішую. І ще хвилин 5-10. Нехай покипить. Супчик розлили в мисочки. І так я гарно прикрасила. Можна прикрашати сухариками, гарбузовим насінням. Також я зробила з фети таке сердечко. Можна така ідея. Також кунжутом, зеленню. Дякую, що дивилися відео. Підписуйтеся на канал. Пишіть коментарі, що ви готуєте з гарбуза, які страви. Всім смачного!